команда, яка претендує на прем'єр-лігу, не завдала ні одного удару в ствір воріт. І суддя долю матчу робить, то які враження може бути? Ну, скажімо так, рух також особливо в атаці нічим не запам'ятався. А я вам говорю за вашу команду, яка не створила нічого, тому і суддя поміг. І знову ми стаємо на ті ж самі граблі. Команда ваша нічого не може створити, суддя одразу ставить пенальті. На якій хвилині? На 60. Ви замітьте. Постійно. Ми в другому таймі у вас, що команда не може нічого создати, нас вам пенальті ставить. Відеоперегляд вже готовий чи ні? Та відеоперегляд перед тим фол йде на Баранцю, він не ставить і того моменту я не бачив, але там пенальті взагалі не було. Там перед тим фол на Борі Баранцю, він дає грати. Він дає грати, блін, чистий фол. Та якщо так буде, судити, то які можуть бути перспективи, скажіть? А які у вас перспективи з такою грою, блін, скажіть мені, блін? Якщо ви хочете в прем'єр-лігу, так вас, то що, ви виграли сьогодні? Безумовно. Вас виводять в прем'єр-лігу судді, блін. Які безумовно? Ви в кожній грі пенальті б'єте. Хотів сказати, безумовно, лінія атаки нам потрібно посилювати. Я не давав. Вам всю команду треба посилювати, якщо ви хочете, блін, в прем'єр-лігу грати. Безумовно, будемо над цим працювати. Ось, зверніть увагу, минулого року дві команди також вийшли і не пасуть зараз в задніх в прем'єр-лізі, не дивлячись на те, що в нас також не вигравало на нашому полі. Ну там вже так пенальті вам ставити не буду. Можливо. Ну, якісь питання ще, будь ласка. Андрій Ярославович, зрозуміло, що у вас дуже багато емоцій. Тільки що ви були в роздяганні, бачили розпач футболістів, розпач Олександра Ліщенкова, який стверджує так, що він в цьому моменті зіграв чисто, і при всій команді він це сказав. Ну, він говорить це емоційно і щиро, і доводиться лише йому вірити, так? Тим не менше, сьогодні інглець зробив ще один крок до наближення в прем'єр-лігу. Гра, ви сказали, не відповідає там рівню, там амбіціям. Як на мене, це заслуга руху, попри те, що там, ви кажете, вони нічого не створили, але не дали супернику створити. Команда, яка грала вдома, це заслуга вашої команди, яка не дозволила супернику сьогодні створити абсолютно нічого для своїх воріт. Тим не менше, оцініть загалом картину. Ну, я ж кажу, ми їдемо, готуємося до тої гри. Команду готуємо. 1000 кілометрів їдемо сюди. Для чого? Ну, і команда нічого не може создати, тут на 65-та хвилина стануть на пенальті. Ну, про який може бути взагалі футбол? Який може бути футбол? Да, може і ми там моментів не мали, ну, якщо так розібратися. Але якщо вони нічого не можуть создати, тут сразу блин, фол не дають і сразу пенальті. Ну, на що ми тоді сюди їдемо? Скажіть мені, будь ласка, на що ми сюди їдемо і грати? Для чого? От скажіть, для чого? В Суми поїхали, там відірвали голову, сюди їдуть, відривають. Ну для чого взагалі? Для чого тоді перша ліга і грати в футбол? Ну, скажіть, для чого? Я з вами погоджуюсь, що треба, мабуть, якийсь порядок наводити в арбітражі. І... Ну, от уже після Суми один закінчив судити. Надіюсь, що і той закінчив.